Селище Троїцьке Біляївського району підстрелили самця лелеки. Вчора пораненого птаха доставили на лікування в одеський зоопарк. Втім, прогнози ветеринарів невтішні. Пуля залишається у тілі, оскільки її побоюються витягувати через важкий стан птаха. Самка ж залишається у гнізді на стовпі висиджувати яйця. Вчора привозив чоловік із Троїцького аиста, значит, там его наши врачи осмотрели. У него есть, судя по всему, он был подстрелен из пневматики, скорее всего.